Це ми робимо наш автобус, таку пересувну баньку для наших хлопців, для того, щоб вони могли взимку, ну не взимку, так от в таку погоду, як зараз, могли спокійно собі помитися, попаритись, десь може хтось приболів чи що, для того, щоб вона була пересувна, мобільна, в будь-яку точку можна було під'їхати і помити наших, щоб наші хлопці мали таку змогу помитися. Тут ми зробили для того, щоб хлопців були дрова, тут вони будуть завжди з собою возити дрова. Ну, постійно автобус передивається, дрова з ними. Зразу зробили з цієї частини парилка тут буде знаходитись сам котел, який буде гріти і саме приміщення з бані, і воду, для того, щоб далі можна було помитися. На криші у нас два бака по 200 літрів, всього буде 400 літрів води. Баня буде розчитана на 8-10 осіб, які можуть зараз помитися тут. Ну, потім треба буде заправити воду, і других 8-10 осіб можуть також сприйняти водні процедури, скажімо. Дуже акуратно, тому що тут поки що нема полу, пол там почали стелити. Як зайдемо, тут буде стіл зі стільцями, з табуретками, я ще поки не знаю, як воно там буде. З лівої сторони буде дві душові, де можуть одночасно два чоловіка помитися, повноцінно буде гаряча, холодна вода, в будь-яку погоду, все время буде гріти баня і гріти воду. Дві душові буде, справа буде роздівалка, для того, щоб могли спокійно розійтися, тут могли б посидіти, а там буде парилка. Там, де з настоящими лавочками, з ліжаками, на 8 осіб буде гарна, хороша парилка. От такий план. Тут буде водій і банщик, які сіли в нужну точку, куди треба, поїхали і зробили своє діло. Зараз ми робимо каркас, робимо для перегородки в парилку. Зараз робимо, поки зробили каркас, обтягнемо це все, зробимо двері тут, зробимо повністю, щоб все красиво було, щоб все було дерев'яне, ну як в хороших українських парилках, все з дерева. Так само і ми хочемо зробити хлопцям тут, щоб все у нас було красиво, прекрасно. У мене ця мисль, ідея сайбані склалася тоді, коли я, у мене є товариш такий близький мені, він зараз служить на передовій під Бахмутом, і коли я в ноябрі, 17 ноября поїхав поздоровити його з днем народження, і я подивився, коли в них була ротація, коли вони прийшли з передка, і в мокрий, грязний, мороз, вітер, і в них не було де помитися, і вони в грязні, мокрі, больні. І в мене одразу з'явилася ця ідея для автобані, яку можна переганяти і мити наших хлопців де завгодно. Ось так буде розтоплюватися наша баня. Дуже просто, для цього потрібно буде трохи бумаги, сухих дров для того, щоб спочатку розпалити. 5 хвилин і баня буде вже розтоплена. І для того, ну, я так розраховую, щоб десь за годинки пів вона вже натопилася до 70-80 градусів. Необхідно близько 3-4 тисяч доларів, а збори проходять, ну, доволі повільно все ж таки, тому що, скоріш за все, люди просто не розуміють. Люди, ну, зазвичай скидаються на те, що вони не розуміють. Більш всього спілкуємося все ж таки з нашими одеськими частинами та ВМС. І я скажу так, що попит у конкретно ВМС – 35-та конкретно з тим, з ким я спілкуюся, 36-та, на це є і великий. Тому що я дзвонив хлопцям, ну, на Бахмутському напрямку, питав, чи є їм, як вони там з особистою гігієною, вони кажуть, сухий душ і це максимум.